de Ahmed Machu, que comes Israel, Anton Senhagen y Dale Emery. Turnier English Open, Mainz Wichit, другий раунд турніра. Також на цьому турнірі грає Кенюнух, Ісмаїл Турке, Девід Ліл, Ентоні Мегіл, Лука Мерцель, Роні Саліван, Джек Трамп, Марк Селбі, Шон Мерфі, Джо Хіггінс, початок першого фрейму, а там забуває червоний шар у нижній дивізі. Вихід на чорний шар.